Одна донація, три врятовані життя. В Україні на сьогодні дефіцит донорської крові. Потрібні всі групи та резус-фактори. У столиці відбулися виїзні дні донора під гаслом «Здай кров, врятуй життя». Більше в нашому сюжеті. Близько 60 місцям прийшли здати життєво необхідний матеріал. За словами медиків, наразі триває заповнення банку крові. Потрібні усі групи та резус-фактори. Завдяки такій акції прифронтові міста матимуть змогу оперативно отримати кров. Перші донації були вже відправлені в Дніпро. Ви бачите, що зараз відбувається. Дуже багато поранених, і наших хлопців поранених, і цивільного населення. А донорську кров замінити, на жаль, нічим не можна. Тому ми залучаємо молодь, ми залучаємо всіх наших киян. Зараз донорство крові досить свідоме, і люди чи можуть, тим і діляться, як то кажуть, розумієте? І діляться самим найдорожчим – це краплинкою своєї крові, тому що один донор, одна здача донора може врятувати три життя. Людям, які вирішили стати донорами, варто знати кілька простих правил. Зокрема, напередодні варто виключити з раціону жирну їжу. Натомість краще вживати відварене м'ясо та рибу, каші, картоплю, овочі, а також фрукти, соки, компот, житний хліб. У день здавання крови необхідно з'їсти легкий сніданок, чай або сік, печиво, білий хліб. Тим, хто не встиг вдома поїсти, організатори виїзного дня донорства облаштували куточок, де кожен міг випити гарячий чай та з'їсти печиво. А вже після процедури випити вино для відновлення кровообігу. Я вважаю, це найменше, що я можу зробити зараз для нашої країни. Окрім того, що я працюю, ще можу допомогти. Ми маємо таким чином їх підтримати, бо ми не знаємо насправді втрат. Нам уряд не каже, це заборонено, але ми розуміємо, що дуже багато травм, дуже багато потребує крові. І я прошу всіх долучатися, коли у вас є така можливість. Процедура забору крові триває від 15 до 30 хвилин. Пацієнту необхідно зареєструватися та пройти огляд у лікаря, який вирішить, чи зможе людина стати донором. Самим відвідувачам медики відмовили в донації через медичні показники. Люди з хронічними інфекційними серцево-судинними захворюваннями не можуть брати участь в цій акції. Юлія Нічволода, Влад Закрасняний. Новини «Правда тут».